свято спорту міжнародного рівня. Запоріжжя стало центром справжньої мужності та сили. На каскаді фонтанів «Райдуга» відбувся командний чемпіонат світу у середній вазі до 105 кілограмів з богатирського багатоборства. І раз, і два, і три. Найсильніша нація планети у середній вазі. Таку назву має чемпіонат стронгменів. Тут змагаються команди з Франції, Німеччини, Сполучених Штатів Америки та України. 5 вправ. Саме за їхніми результатами визначать переможців. Итак, Свисток, Бянск, последняя дистанция. Сборная Украины, Илья Ермаченко. Илья Ермаченко, да, сборная США, Джонни Васишко. Ілля Єрмаченков – працівник комбінату «Запоріжсталь», майстер спорту України, рекордсмен, багаторазовий призер чемпіонатів та кубків України, Європи та світу. Здобути першість для команди зараз головна мета. Суперників під час змагань, каже, навіть не помічає. Там внутрі вначалі вдихнув і в кінці видихнув. Мені найголовніше, щоб я добре пройшов на свій результат. А на остальних будемо дивитися по кінці, по командній турнірній таблиці. За стратегією команди відповідає капітан. Каже, головне до фінального свистка – тримати учасників в тонусі та чітко дотримуватись всіх інструкцій. У нас була можливість тренуватися разом, розробляти планову стратегію виступлення на сьогодні і розподілити всі сили по дистанції. Тобто командні чемпіонати світу – це в першу чергу тактика і стратегія. У нас дуже слажена, натренована команда і всі ролі. Скажем, є план А, план Б і план С на всі случаї життя. Головні суперники української збірної – спортсмени з США. Після першої естафети переконують, перемога буде за ними. Ми почуваємось добре, не втомилися. Після першої вправи ми йдемо другими. Команда виступає непогано. І друге місце в першій вправі – це непогано. Але ж попереду ще 4 вправи, які можуть все змінити. Втім, вдруга вправа і результати незмінні. Українська команда у лідерах. Ця гантель важить 90 кілограмів. Для когось виявилась надто тяжкою, для когось цілком підйомна. Іллі Єрмаченкову теж цей снаряд не створив складнощів. Так, я підняв гантелю вагою 90 кілограм 6 разів. А по відчуттям? По відчуттям зовсім навіть не виходив. Натомість капітан французької збірної каже, цьогорічні змагання виявились справжнім викликом для їхньої команди. Цього разу трохи складно виступати через травми інших спортсменів. Зараз у збірній Франції виступає лише 2 французи. Інші – це інтернаціональні заміни. Тож доволі складно налагодити комунікацію, але все одно ми будемо боротися до кінця і розраховуємо на перемогу. За результатами змагань команда Франції посіла 4-те місце. Третіми стали спортсмени з Німеччини, другими – зі Сполучених Штатів Америки. А Україна здобула перемогу. Не останню роль у цьому відіграли і результати Іллі Єрмаченкова. До речі, цьогоріч на корпоративній олімпіаді «Metinvest Steel Games» саме Ілля очолив збірну команду богатирів комбінату «Запоріжсталь», яка стала бронзовим призером змагань. І зупинятись на цьому запорізькі спортсмени не збираються. А вот для того, чтобы дальше участвовать, конечно, надо много работать. И вот поэтому принято решение, и уже оно осуществляется, создать секцию от «Стронга». И для этого мы уже, значит, вот сейчас приобретаем инвентарь специфический, уже выделены деньги на эти, уже заказано даже. Вот, определяемся местами тренировок, там это надо тоже, залы. Не, ну делать, так делать уже, мы же привыкли. Секцію очолить Ілля. І поки з іншими ділиться секретом успіху на змаганнях. Упорна праця на залі, це тренування, важке тренування, також дієта, постійно треба їсти. Карина Тімко, Едуард Куріков, ТВ5.